Гранти для українських абітурієнтів. Уряд підтримав законопроєкт про трансформацію системи державного замовлення. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив міністр освіти і науки України Оксен Лісовий. Зокрема, у пості він зазначає, наша мета – відійти від чорно-білого поділу бюджетник-контрактник та збільшити кількість студентів, які отримують державну підтримку для здобуття вищої освіти у формі грантів. В міністерстві говорять про відхід від колишньої системи або 100% державного фінансування, або нічого. Згідно з реформою, система держзамовлення збережеться для тих спеціальностей, які першочергово потрібні державі – медики, педагоги, інженери, енергетики тощо. Для вступу на інші спеціальності діятиме система грантів. Вони частково або повністю покриватимуть вартість навчання у закладах вищої освіти. Сума коштів, яку одержить абітурієнт на навчання, залежатиме від його результатів на ЗНО або НМТ і стартуватиме від 15 тисяч на рік. Залишиться і можливість навчатися лише на контракті. УМОН очікують, що впродовж 5 років після ухвалення закону від 60 до 70% студентів здобуватимуть освіту за державним замовленням або грантами, решта на основі контракту. Як зазначає у дописі Оксен Лісовий, гроші ходитимуть за студентом. Ще одна ідея реформи – мотивація закладів вищої освіти до розвитку і вдосконалення, адже вони змушені будуть конкурувати між собою за вступника. Уряд передасть цей законопроєкт на розгляд до Верховної Ради. Аби зміни набули чинності, їх має підтримати більшість депутатів і підписати президент України. Якщо ухвалять цей документ, то система грантів запрацює уже з вересня. Однак це стосуватиметься тільки нових вступників.